Ми чекали на це усе літо. Ми передивилися сотні їхніх заявок на участь. Ми влаштували їм десятки найскладніших завдань. Адже це перше українське шоу блогерів «Ліга блогерів Епіцентр». Нас подивилося вже більше 3 мільйонів людей. Залишилось тільки 2 учасників – найсильніший з найсильніших. Вони посунули 14 суперників і побили навіть світові рекорди. Тож настав час обрати найкращого переможця Ліги блогерів «Епіцентр». Ми починаємо останній батл. Стережіться. Ой. Місцем битви блогерів стане найбільша локація країни, загальна площа якої складає понад 1,5 мільйона квадратних метрів. Справжній колізей подій – мережа торговельних центрів «Епіцентр». Цей новітній торговельний центр стане справжнім лабіринтом випробувань для кожного з блогерів. Сьогодні за нашими фіналістами будуть з таємної кімнати спостерігати їхні суперники – учасники попередніх турів. Вони з'являться перед фіналістами наприкінці батлу і оголосять свого фаворита, який отримає шалену винагороду. А ось і наші учасники. На початку 16 учасників отримали по 10 тисяч гривень. Далі переможці перейшли у чвертьфінал і там отримали ще по 15 тисяч гривень. Четверо щасливчиків, які опинилися у півфіналі, стали багатшими ще на 20К. Ну і двоє фіналістів сьогодні розділять головний кеш-прайз. Друге місце – 40 тисяч гривень. І вперше – цілих 100 тисяч. А тепер зустрічайте! Фіналісти Ліги блогерів «Епіцентр». Всім привіт, мене звати Олександр Іванчак. Сашко Іванчак – блогер-художник. Його фарби – кубики Рубіка. Його моделі та фоловери – голівудські зірки. Він перехитрив усіх своїх суперників і не зупиниться ні перед чим, аби отримати нагороду. Всім привіт, всім здравствуйте, всім доброго діньочка. З вами на связи я, Вікторія Андріївна Платонова. Вікторія Платонова – XL-блогерка, яка і в TikTok-хаус зайде, і суперника на ходу зупинить. У неї немає страху, бо немає комплексів. І вона готова до останнього батлу. Побідителем точно буду я, від так довго плити на берегу. Здатися – це не в моїх правилах. Я в перший раз соревнуюсь з дівчиною і вижу в ній большой потенціал. Но вона ж дівчинка. У вас еще есть сомнения, кто победит? Я не вижу тут конкурентов. Для меня это не просто конкурс, для меня это целая жизнь. Дайте я подержу вашу киску. Бедра, бедра, подключаем бедра. Бабушка века, просто рок, рок-бабушка. Боже, как это приятно. Это Ксюха забыла. Це те, що повинно бути в кожному домі. Якщо споєш в этот мікрофон, то роздвигательниця в подарок. Мені то точно таке треба. Вітаємо усіх на гранд-фіналі Ліги блогерів «Епіцентр». Це перше шоу, яке зібрало в одній локації молодих зірок українських соцмереж. І, звісно ж, вітаємо наших суперкрутезних фіналістів – Сашко Кубикович і Вікторія Ферія. Ну що, розкажіть, як враження стояти на цьому місці сьогодні? Враження хвилююче. «Епіцентр» для мене – це от моя маленька життя. В общем, у мене є подарок для проєкту «Епіцентр». Та ну! Вона справжня? Це жорстко! Крейзі! Ну, Сашко, ответочка. А в тебе де то? Я замужем, простите. Нормальний такий старт, Вікторія, ти однозначно запам'яталася. Але нам сьогодні грати фінал. Попереду у нас випробування. Шановні блогери, дивіться, ви прийшли в вогонь, воду, грати, знімали різні челенджі, пранки, били світові рекорди, і це сильно. Дмитро Варварук – український блогер з народу та автор пародій популярних пісень. Співзасновник українськомовного блогерського проєкту «Сільрада» на YouTube, «Містер Хайп» з Івано-Франківщини, який з простого хлопця виріс до інстамільйонника. Дмитро точно знає, як стати топовим блогером. Я впевнена, що кожен з вас уже крутий блогер, і ви бренд, і ті люди, які можуть зробити контент абсолютно з усього.
Але це був би не фінал Ліги блогерів, якби ми не підготували вам щось таке, що вас дійсно здивує, знову таки витягне з зони комфорту. От мені цікаво, чи зможете ви за якихось 15 хвилин зробити реального блогера з якісним, успішним контентом? Ще при цьому зробити цього блогера зіркою соцмереж, при тому, що ця людина не сказати, що знає, що ті соцмережі таке і ваші інтернети. Блогери. Тому що блогера сьогодні доведеться робити з людей, яким за 60. Тож, зустрічайте у нас на шоу нові блогери. Зустрічайте. Зустрічайте. Я, Вікторія, дуже приємно. Бабуль, как доехала? Как мама? Как моя? Все добре. Красавчик. Бабулька буде вчити його бути блогером. Рика, смотрите, она стоит растерянная, даже никакого контакта нету с этим дедулей, как-то что-то. Саня уже обнимает бабушку, уже понимает, все, контакт нашли, сейчас все будет. А может, кто-то любит не виноград, а изюм? Я думаю, що у вас тут написано. Я куди ми попали, що ми блогерів. Микола, зараз будемо блогерами. Та дідо подкати зробив, він вже піжон. Я оголошую останнє завдання Ліги блогерів «Епіцентр» і це персональний брендинг. Персональний брендинг – чітка та продумана концепція, завдяки якій продукт чи людина має стати популярною. Персональний брендинг включає у себе усе – від створення імені до найдрібніших деталей візуального іміджу. Блогери, зараз вам видадуть по смартфону, де буде нульова сторінка в Інстаграмі, на якій вам потрібно буде створити образ нового блогера. Коротше, ви маєте пройти три етапи брендінгу. Неймінг. Вам потрібно створити для свого блогера, придумати йому класне креативне ім'я. Другий пункт – стиль. Створити йому яскравий зовнішній образ, щоб він усім запам'ятався. І третє – це аватар. Зробити йому таку світлину, щоб на нього точно захотів підписатися кожен. Другий етап – це запостити контент. Зняти тік-ток-танець. Опа, туди-сюди. Друге – це челендж з фляжкою. І третій – це, звичайно, анбоксинг. Ви маєте викласти цей весь контент на сторінку блогера. Ну і після цього всього лише третій тур. Вам потрібно буде тобі, Вікторія, тобі, Сашко, у своїх соцмережах звернутися до фоловерів для того, щоб вони підписалися на вашого підопічного. Ну що, мені просто дуже хочеться вже все це побачити, тож починаємо! А когда я увидела Николая, первое, что на ум ко мне пришло, что это очень солидный мужчина, и что он спокойно может быть для какой-то прекрасной молодой девушки папиком. Ну, естественно, ну, естественно. И подтвердим мы ник не просто папик, а папик офишал. Николай, как вам моя идея? Супер. Ну, знаете, как мы вас назовем? Тут добавься, я тебе верю. topmilfa.ua Благозвучно, Милфа мне нравится. Что такое папик? Это похититель молодых сердец. Ой, посетитель. Любимая цифра 69. Я чувствую, что вы направляете. Теперь мы с вами, мы должны написать описание профиля с вами. Ем ваши лайки на завтрак. На одну закидушку ловлю по трибочка. Пиріжок за підписку, да? Якось дуже тривіально. Давай. Як? Шматок кіш лорену. Якого? Кіш лорену. Кіш лорену? Це такий відкритий пиріг. А, ви чуєте скритий посил? Відкритий пиріг. Віталя, свою корону. Нам нужно еще обязательно сделать фотографию. Сейчас мы создадим образ. Сейчас опять в моде. Мы видим по Дмитрию, да? В моде сейчас опять животный принт. Поэтому я думаю, что эта рубашечка очень хорошо подойдет для нашего блогера. Честно сказать, я не совсем согласен. А что? Мы думаем, уже одного леопарда достаточно. Мне кажется, что нам можно создавать конкуренцию молодым. И поэтому мы еще покажем. Второй этот будет, второй сутенер сейчас. У меня огромный опыт продюсирования женских аккаунтов. Мы сейчас с вами будем дальше делать очень круто. Смотрите, сейчас мы с вами померяем это. О,
Так, це... Я одразу і панк, реакції не чую. Богиня. Я в шокі. Мілфа. Мілфа. Калігула. Я вижу вот такую вот прекрасную шляпу. Без цветов женщинам нельзя. Принимаем, принимаем. Так, так как вы у нас покоритель Опа. Кошечек, тоже мы возьмем. Смотрите, если вам что-то не понравится, я лучше знаю. Сразу доверьтесь мне, хорошо? Мы с вами договорились. Итак, вот перстень. Мы сейчас вам наденем его. Скажите ему так. Нет. Мы работаем на молодое поколение, правильно сейчас? Мы врываемся просто в молодежь, наваливаем кринжа, поэтому мы с вами берем... Знаете, что такое кринж? Кринжа. Знаете, кринж. Что это? Ну, мы что-то наваливаем, вот так вот, мабуть, да? Заканчиваем этот образ, и я от себя хочу добавить современный гаджет, который поможет ему побыстрее разобраться в Инстаграм. Пойдемте переоденемся. Пойдемте. Итак, настало время завершить ваш образ, и вот эти очки очень гармонично впишутся в ваш лук. Чеснок, аутфит, все нормально, все так. Это прям дуже яркий образ. Я бы на эту милфу запал. Теперь наша задача с вами сделать крутую фотографию на аватарку, хорошо? Договорились? Вы знаете, слово бабуля уже будет недоречно. Телочка? Не, братан. Не, просто милфа. Чекуля. Пока сюда розочку от сердцееда. Шарик. Я сама так ношу леопард и розовый. Видите, у меня все точно так же. И мои подписчики всегда в восторге от моего образа. Поэтому ваши подписчики тоже будут 100% в восторге. Доверьтесь мне. Так, ваша киска, берегите ее аккуратненько, нежненько. Это да, плюсик однозначно. Безумно красивая просто женщина. Я больше страсти, больше энергии. Отлично. О, замечательно вообще. Замечательно. Ну вот это просто обожабельно. Смотрите на меня таким взглядом, знаете, хищника. Кубинский наркобарон какой-то. Можете мне преподнести эту розочку. Вот так. Фильм «Маска» довелась? Ага. Точно. Я хочу до Вики на брендинг. Я боюсь, что если бы мы были с тобой на ее месте, мы бы взяли его зубы и поклали в розочку. И язык чуть-чуть вот высуньте, как будто панк, вот давайте сильнее, вот так прям. Так коза. Вот так, мы же бабушка века, просто рокер, вот бабушка. Нет, это не тот же. Отлично. Как рокер, коза, вот так. А, вот так? Да. Ты еще рокоматый. Да, вот так, бум-бум. Фристайл рокомака, это не то, это не рок. Есть, все, у нас есть фотографии. А у них контакт. Я же говорю, люблю мужчин постарше. Есть фотография. Николай, как вам? Вот это. Согласна на все 100. Это топчик вообще. Теперь мы с вами делаем первый в жизни пост Инстаграм. Пост. Да это не кажи. Выкладываем фотографии. Онуки бывает, что скажут. Ну, топтошина мова. Я киваю, чтобы их не образить. Ну, а ты мне кажи, онучок. Собрав образ, сделав фотографию, я, знаете, и сама бы к такому пафику рядышком бы вот, хотя бы постоять. Так, теперь добавляем фотографию. Можно писать «Здравствуйте всем» от немолодого, но очень перспективного. Всем привет, с вами Коля. Кто что робит? Открываешь буклетик эпицентру, в эпицентре я все. И в конце пару цих шукаю... Папик-офишал. Да. Пицинник. Да. Шукаю бабузю. И добавляем подпись. Всем привет. Кому всем привет, подписота, кому пирожков, как оно там вообще, по кулинарии. Я пошел подписчик, написал, мне два пончика. Меня зовут Николай, я похититель сердец, а как зовут вас? О, залила. Ура, с первым фото. Друге, це в нас челендж. Знаєте, пане Никола, ви, що таке челендж? Челендж. Якщо розкажете, то знаю. Це популярний тренд в соціальних мережах, який потрібно повторити. Челендж з бутилкою. Очень був відомий. Так крутимо бутилочку і цілуємося. Ні, це... Николай, ви в своєму стилі. Не то шоу, чуєте? Це челендж з вашої молодості. Розворачуйтесь через праве плечо. Ось так. І як Джекі Чан. Вот так раскручиваете крышку. То вот так я не могу, я только... Вы можете хоть гопака станцевать. Это нужно сделать красиво, грациозно, в общем, так, чтобы на нас обратили внимание и увидели, что вы мужчина всемогущий. Давайте я подержу вашу киску. Ну, с Богом. Yeah!
готовы? Да. Поехали. Раз, два, три. Моя любимая бабушка просто. Нет. На челлендж был на изи, и с этим согласятся все. Так, что загружаем. На изи? На изи? Налегке. А. Без проблем. Без проблем. Бабуля разорвала тренды. У нас уже даже целых два поста есть. У нас есть чем покорять нашу публику. Ну, пока не вижу подписчиков. Но всему свое время. Так он же ж молодух собрался. 69? Да, 69, да. Покажи. Папик официант. Подпишись первым подписчиком. Все, я буду первым подписчиком. Есть, я первый подписчик. Я первый подписчик. Треба станцювати тік-ток-танець. Віка знає, що у нас є фірмова пісня, яку ми виконуємо наші тік-ток-танці. Так що, будь ласка. Зараз ми з вами тренуємося. Раз, два, три, четыре. Есть? Угу. Потом, как вы на лавочке, вот это, проститутка. Выглядаете там, когда хлеб привезут, вот так. И сначала на одну улицу, на другую, на третью, вот так. Ножка, раз, два, три, четыре. Ножка, раз, два, три. Ну, хіба ж так можно? Раз. Зараз всех девчат відіб'є. Ножка, раз, два, три. Бедрами, бедрами, бедрами. Поворот. Вот так. Так, вы запомнили? Ты повороты. Это балерина фирменная. Да, да, я помню. Я вам дарю свою фишечку. Фирменная балерина. Щедро. Так. Фирменный балерун. Балерун фирменный. Я думаю, Алена, Алена и Влад Яма. Игорь Кондратюк. Что потом интеллигент? Еще то. Окей, поехали. Правая ручка. Хлебзавод, поехали. Хлебушек привезли, окей, левая ручка. Вот отлично, пальчики, загадочная домохозяйка. 80-е, поехали. Оп, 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 оп. Поехали дальше. Бедра, бедра, подключаем бедра. Динамики добавили. Добавили динамики для тренда. Оп. Есть. На камеру поработаем, на камеру, на камеру. Yes. Финальная точка. 3, 2, 1. Это просто офигенный тикток. Мы сейчас будем покорять все сердца. Готовьтесь. И что, поехали. Колеса и дом крат. Костюм для цуценят. Халаты для родины. Буде плювач на стены. Ножкой. Раз, два, три. Ножкой. Раз, два, три. Бедра. Раз, два. Ножкой. Раз. Ой-ой-ой, ча-ча-ча. Пошла ча-ча-ча. Ча-ча-ча. Другой под бедрами, бедрами. И балерина. У-у-у! Николай, вы непревзойденный просто. Я не бы побывала на выступе в садочке. Это ты шаленна вихователька. Теперь мы загружаем наш дикий танец от похитителя сердец. Плюсик и подписка, если вам зашло. Вы поняли, что я сказала? Я понял, да. Что вы поняли? Ну, чтобы люди подписывались, если им понравилось. Как прекрасно. Николай, у нас с вами просто это 100%. Коннект. Так, ну що, з тіктоком завершили і можемо переходити до третього пункту – анбоксинг. Микола, зараз Віка вам пояснить, що це таке, що потрібно робити. І ще один момент. Вона зможе вам допомагати і підказувати, але лише жестами та натяками. Ми зараз будемо з вами пробувати предмети якісь і угадувати, що це. Ну, ми будемо як-то це класно, харизматично подавати. Хорошо, договорились? Відкриваю. О, так, боже мой. Я запускаю. О, боже мой. Начинаем нашу съемку. Добрый день, дорогие друзья. Я вот получил посылочку. Я сейчас вам расскажу, что в ней находится. Какой милый. Я не могу. Я бы подписалась. Бабуля Стоп Милфа на связи. Поехали. Любі хлопчики и девчатка, для вас зараз тут будет целое действие. О, боже, как это приятно. Дед уже разыгрался. Да, да. Так не стесняйтесь, Аксим, не щупайте. Это какие-то эротические игрушки, по-моему, здесь находятся. Оно такое мягкое, такое. Вот, это же вот для женщин. А сливки эти, ты знаешь. Так,
Опася. Это еще лучше. Опишите, какой формы, какой на ощупь. Продолговатое, ну такое, чем папик часто пользуется. Ага. Це незамінима річ, коли ви хочете хоч трошки піти і відпочити. Оце ви вже захотіли. От тільки мені не скажіть, що не захотіли. Ви вже знаєте, як це вам потрібно. От це я точно жінкам подарував. От це один, ein, zwei. Там пачка макаронів, пачка майонеза і маргарин. Что это? Поехали. Для чего это? В какое время года оно используется? В какое время суток? Где хранится? Какая загадковая посмешка. Щось згадала. У вас такі є взагалі ігрушки? Слухайте, цей табар, ви можете його використовувати як пірамідку. Коли загубила ваша дитина пірамідку. Опа. Ага. Вона ще й відкривається. Ага. Ви розумієте? Для всіх ваших вподобань, що хочете, то з цим і робите. А можете її взимку як ялиночку поставити. Ось це от береш, ви розумієте, куди. И вот так раздвигаешься. Я бы подарил эту вещь и вам. Такие вещи должны быть в каждом доме, в спальне каждой девушки. Еще есть? Может, даже с другой истории. Это Ксюха забыла. И Ксюха рекомендует уже. Ксюха аж почервонила. Она и так червоная забыла. Какие-то функции есть у этого предмета определенные? Ой, мне бы очень хотелось, чтобы оно какой-то звук красивый сейчас. Ой, видите? Ну теперь, теперь понятнее предназначение, да? Сколько вас будет? Вы видите? Боже, а энергия? У меня сейчас энергия просто звук валит, завсюду валит. Это то, что должно быть в каждом доме. Сподіваюсь, что хай это будет микрофон. Микрофон? Да. Если споешь в этот микрофон, то раздвигательница в подарок. Мені то точно таке треба. Хоч ви падали, повзли додому. Якщо це взяли до рук, то ви вже літаєте і всіх посміхаєтесь. Беру ящик. Заканчиваем обзор. Дорогие мои друзья, я вам рассказал все, что есть в этом ящике. Все, спасибо. Бай-бай, до встречи. С вами была топ-бабуля Наталья. Всем спасибо. Всем спасибо. З основним комплектом задач ви впоралися. Третій тур на сьогодні – це коли ти, Вікторія, і ти, Сашко, на своїх сторінках маєте звернутися до своїх фоловерів і попросити їх підписатися на ваших зіркових підопічних. Всем привет, всем здравствуйте. Я вас хочу познакомить со своим подопечным. Это юный блогер. Папик 69, на секундочку. И что вам нужно сделать? Обязательно подписаться на него. На Николя, Коля. Заходим к Виктории Андреевне в сторис и быстренько подписываемся на Николя. Николя, всем привет, всем пока. Я жду все ваши подписки. Всем бай-бай. Все, собі активність, то яка пішла. Мама рідна, ефективна реклама це називається. Посипались підписники. Щоб ви понимали, да? Николя, популярність – это ты и я. Друзья, пожалуйста, если вы меня сейчас слышите, подпишитесь, зайдите в мою историю и подпишитесь на мою бабулю. Вот, моя бабуля Наташа, пожалуйста, in my story. Моя история, отметка, подписывайтесь обязательно сейчас, прямо, моментально. Я вас очень люблю. Спасибо. Момент – лідер у клейових технологіях. Німецька рецептура – європейська якість. У Лігу блогерів «Епіцентр» саме з такою суперовою підтримкою. Момент – німецький титульний партнер шоу «Ліга блогерів «Епіцентр». Тефаль – бренд посуду номер один в світі. 65 років успішного досвіду. У Лігу блогерів «Епіцентр» саме з такою професійною підтримкою. Тефаль – генеральний партнер шоу «Ліга блогерів «Епіцентр». Полімін – бренд номер один серед українських виробників сухих будівельних сумішей. У «Лігу блогерів «Епіцентр» саме з таким потужним партнером. Полімін – головний партнер шоу «Ліга блогерів «Епіцентр». Саша, Віка,
і Микола з Наталією, ви були супер. Але тепер я пропоную на 10 хвилин відкласти телефони і через 10 хвилин подивитися, у кого з вас буде більше підписників. Зустрічайте наші судді, ну і, звичайно, ваші колишні суперники. Весь цей час ваші колишні суперники спостерігали за вами з таємної кімнати. І тепер їм є що сказати. Віка, Саша, я хочу сказати, що ви були дуже круті. Но потім вийшла Наталія. Тому, блін, Наташа, це ваш голос! Саша, ти не управляєшся з бабками так добре, як Діма. Але, пані Наталія, якби ви були учасником нашого шоу, шоу можна було би закривати, не починавши. Вибачайте. Ребята, я хочу сказати, що ви сьогодні нереально жару дали. Ми просто смотрели вас взахлеб. Я хочу свій голос віддати Олександру за його харизматичність. Чисто для мене він професіонал свого діла. Саш, ти був класний, крутой, но Віка мене поразила своєю татуїровкою. Це такий шаг був, Вік, за тебе. Знаючи не тільки по сьогоднішньому шоу, а й взагалі по участі з Вікторією, Вікторія мені більш імпонує. Мій голос, звісно ж, за Вікторію. Я багато говорити не буду, просто віддаю свій голос за Віку. Не плач. Ну що, давайте подивимося, хто скільки підписників набрав. Значить, заходимо на topmilfa.ua. Як бачимо, 4 поста. Все гарно. 53 читачі. Угу. Криваємо папік official 69. Тож, по кількості підписників точно лідерство отримує акаунт підопічного Вікторії Миколи. І ми готові озвучити свої голоси і переможця назвати Ліги блогерів «Епіцентр». Я якось визначилася легко зі своїм голосом сьогодні, в мене не було страждань. Сашко, ти знаєш, що ти моя любов от просто з першого ефіру. Вікторія, у мене з тобою то я голосувала за тебе, то не голосувала, так. Але однозначно під кінець проєкту моє серце було завойовано тобою, тому що твоя особистість, вона виходить, знаєш, за межі усього. Тому, Сашко, при всій любові і повазі до тебе, сьогодні я віддаю свій голос Вікторії. Ну, це було професійне. Віка, мені мега імпонують твої емоції. Мені здається, що вони роблять тебе от такою цікавою і класною для своєї аудиторії, що вона тобі віддана. Навіть зараз ці сльози – це твоя щирість. Саш, якось так історично склалося, що впродовж всього проєкту я ні разу за тебе не голосувала. Ти справляєшся з завданнями дуже круто. Кожного разу ти себе проявляв по-різному. Люблю вже, напевно, вас обох, тому я вважаю, що, в принципі, сьогодні того, хто програв, немає. І сьогодні, як на мене, мені більше сподобався персонаж Саші. І мій голос за тебе. Саш, глянувши на тебе, як ти розвивався, як ти йшов, це дуже круто. Побити 2 світових рекорди – це мама рідна, це просто… Я все говорив, що я за розвиток і перспективи в шоу «Ліга блогерів «Епіцентр», тому я голосую за Саш. Ну і віце. Так, у нас, чекайте, не дивлячись на те, що ми фінал в пір'ях, може ви нам не дуже довіряєте, тому для вручення призових ми запрошуємо директора по маркетингу нашої компанії «Епіцентр» Ірину Шинкаренко. Це людина, яка креативний взагалі натхненник цього проєкту. Я пишаюся нами всіма, що ми зробили такий крутий проєкт. Я вважаю, що це найкрутіший проєкт на сьогоднішній день, який можна було створити з блогерами. Я хочу сказати дякую всім нашим блогерам, які взяли участь в цьому проєкті. Дуже круто, ви молодці. Дякую Дімі і дякую дівчаткам, Владі і Ксюші. Ви просто зірки нашого шоу.
Я розумію, як це непросто приймати оце рішення. Але на сьогодні ми маємо двох героїв. Віка руйнує всі шаблони і стереотипи. Це просто вище всіх похвал. Це була і королева наших шоу, і зірка, і ну все, що вона могла, вона все проявила. Вікуся, я хочу запросити вас до співпраці з нами, з епіцентром. І сьогодні це тільки перший початок, да? І хай ця цифра множиться на 100, тисячу і мільйони. І не тільки в підписниках, але і в грошах. Щодо Саші, коли ми відбирали блогерів, дуже багато казали, ну Саша, ну він не зможе розкритися. Я казав, давайте дамо йому шанс. Пишаюся тобою, що ти взяв в свої руки цю всю історію і йшов, не зупиняючись ні на крок. Саша, ти того заслужив. І далі, я думаю, що ми будемо співпрацювати більше і тісніше. І це тільки початок. Вітаю!